Всіх вітаю. Мене звати Наталя, я жителька села Кулачківці, яке належить до ОТГ. Я зверталася до нашого органу соціального за призначенням компенсації на непрофесійній основі по догляду для інваліда першої групи. І мені наш голова давав листівки інформативного характеру. Ваш голова – це голова Гвіздецької селищної ради? Так, наш голова з Гвіздецької селищної ради Дяків МП. Я підійшла 10 липня у 8:50, я підійшла і спитала його, щоб він мені роз'яснив, в чому проблема, чому він не виконує згідно чинного законодавства свої дії, чому не дає рішення призначити чи не призначити, а листівки інформативного характеру. На що я отримала ось такі синці, розкажу внаслідок чого це сталося. Я зайшла в наше ОТГ, в сільську раду, і запитала голови, в чому проблема, що сталося, чому не дають мені рішення. На що наш голова встав з свого крісла, сказав, що за Конституцією всі діти повинні утримувати своїх батьків. Я сказала, ви знаєте, є така постанова номер 859, за якою я повинна мати компенсацію згідно чинного законодавства. І його це розізлило, і він почав на мене, підійшов до мене, схапнув мене сильно своїми руками, мене почав виштовхувати силою з кабінету, зачинив кабінет, я до кабінету добратися не змогла, всередині кабінету був зам голови та юрист Попик Олег. Після того я поїхала додому, і визвала поліцію, написала заяву в поліцію. Коли він не хотів з вами говорити, з ваших слів, то, я так розумію, він так поставив сильки, коли хапав вас за руки, чи як? Він мене силою, в результаті того, що він мене силою виштовхнув з кабінету, я тоді вже отримала, зразу не помітила цього. Я не спротивлялася, кажу, що ви робите? Я хочу вас просто спитатися, поясніть мені, будь ласка. В чому суть, я не розумію, може щось... Які ваші дії потім були? Викликала поліцію, поліція приїхала, зафіксувала, написала заяву. А зафіксувала як що? Як фізичну агресію? Як вони зафіксували? Все, що було мною було сказано, вони в заяві це все вказали. Тобто, що я прийшла, запиталася, він став агресивно на мене. Підійшов, взяв за руки ось так і викинув просто, сказав, іди звідси, витягнув мене з кабінету. А поліція опитала свідків, які бачили? Наразі я навіть не знаю, не дзвонила, ніхто до мене не дзвонив і не питав мене. Чи були у вас особисті конфлікти? Ніколи я не зверталася, взагалі я цю людину навіть особисто, я ніколи його не бачила. Просто коли я звернулася в земельний відділ по дорозі, я йшла, його побачила, коли він виходив з кабінету. Я кажу, о, ви голова? Так, я хочу вас дещо спитати. І тоді вже зайшли в кабінет, і я кажу, присідайте, будь ласка, я вас спитаюся, скажіть мені, будь ласка, я Чередарк Наталя, чому ви не відповідаєте мені згідно чинного законодавства? Будь ласка, дайте мені письмове рішення. Якщо можна трішечки детальніше, кого ви доглядаєте? У мене мати інвалід першої групи, вона потребує постійного догляду з висновком СЕК. І я 7 років її доглядала, була за нею оформлена. Постанова втратила свою чинність до січня 2024 року. І згідно тепер нової постанови Кабінету міністрів номер 859, я маю право на отримання цієї компенсації. Перед тим, як я повинна була йти в ОТГ до управління соціального фонду, я вивчила повністю це питання, підготувала всі документи і тоді вже здала дівчатам. Дівчата прийняли і, знаєте, так, як то кажуть, ми нікому не даємо догляд. На основі чого? Я вже не питала зовсім, кажу, прийміть документи. От. І тоді вже з уст інших наших жителів селища всі мені кажуть, ой, Наталя, не йди, тому що він нікому не дає догляд. А я кажу, я не є військово зобов'язана, я не є медик, я не є людина, яка
не хочу йти на війну. Мені потрібна компенсація по догляду за моєю мамою. Я піти на роботу не можу. Компенсація ж виплачується з державного бюджету. З державного бюджету по місцю прописки. Це є зараз згідно постанови з бюджету ОТГ. Тобто там мова йде про невелику суму, це є прожитковий мінімум, це є різниця між прожитковим мінімумом та сукупним загальним доходом сім'ї. У вашому випадку це яка сума? Це є 3200 зараз виходить в нас прожитковий мінімум 2024 року. Ну там, є методика рахування програмного забезпечення управління соціального фонду. Програма все рахує. І також, якщо б я не підходила, тобто там програма просто б заблокувала і, наприклад, сказала, що ні, вона не підходить, тому що в неї там доходить, там ще щось, там є, треба роз'яснювати цей постанов. Якщо можна уточнити, скільки років мамі, як звати? Маму звати Марія, мамі зараз наразі 61 рік. Мама вже хвора 7 років, і вона паралізована внаслідок геморагічного інсульту. Вона не сама себе не може обслуговувати, вона практично лежача людина. Ви встигаєте мати ще роботу поряд того догляду, який надаєте матері? Роботу я працюю вдома, мається на увазі у мене велике господарство, є дитина. Сільським господарством? Так, тобто в мене є сільським господарством, займаюся, так. Які ваші дії далі? Ви викликали поліцію, який наступний крок? Викликала поліцію, вони зафіксували все. Звичайно, свідки, які там були, вони не підуть порити голови, тому що вони працюють на нього, вони отримують відповідно за це заробітну плату. Мені не потрібно там, щоб його карали чи ще щось. Просто хочу донести до можновладців, до людей, що так ставитися до жінок не можна, тому що я є громадянин України, і я прийшла не до тебе додому. Не прийшла по щось чуже, я прийшла по своє. Дайте мені, будь ласка, те, що належить мені по закону. От, і отримала. Отримала належним чином таку відповідь. Знаєте, публічні вибачення вас задовільнять? Так, звичайно, якщо я розумію, можливо, він подумав, що я прийшла з включеною камерою, чи включена, чи там щось. Я не агресивно зовсім до нього не підходила, не кричала. Я просто його спиталася. Сказала, згідно постанови, я повинна отримати компенсацію. Кажу, ну з ким ви воюєте? З інвалідом першої групи. І жінкам, ну це ж ні. Дякую за вашу відвертість. Ми переконані, що сучасний світ мав би не допускати таку неприпустиму поведінку. Це є огидна поведінка чиновника. Осіб. І тим більше, тим паче чоловіка, який вже є в похилому віці. Розумієте? Дякую за вашу відвертість. Нехай все складається на краще. Так, дякую.